14 команд молодіжних громадських організацій та органів місцевого самоврядування краю стартували у спортивних змаганнях на Кубок генерала Української повстанської армії Романа Шухевича. Цей турнір у Тернополі відбувається уже вп'яте. У ньому впродовж тижня у 9 видах спорту визначать кращих. Подробиці у сюжеті Ірини Демчук. Головокомандувач УПА Роман Шухевич увійшов в історію не лише як легендарний командир українських повстанців і діяч УН. Він був багатогранною особистістю, успішним спортсменом, бізнесменом, музикантом. Він виграв змагання Галичини із плавання на 100 метрів, біг із перешкодами, створив спортивний пластовий гурток «Ясний тризуб». Активно брав участь в ігрових видах спорту, добре стріляв, займався фехтуванням, провів перший пластовий табір на воді у 1925 році, а в 1927-му підняв на скелі Довбуша український прапор. Як зауважив один із організаторів змагань, особливістю цього спортивного дійства є те, що воно відбувається з улюблених видів спорту Романа Шухевича, а саме скопанки футболу, відбиванка волейболу, кошиківки баскетболу, бігу естафет, стрільби, шахів, плавання та інтелектуального змагу. Відкрили ігровий календар змаганнями з волейболу, у якому перемогли команда «Зборівський Сокіл», друге місце – Тернопільський державний медичний університет, третє – представники Тернопільського національного педагогічного університету. В основному учасники представляють місто Тернополь, проте є і представники Тернопільської області. Кожен учасник, як я вже сказав, їх 14, виставляє команду на окремий вид спорту. Сьогодні відбудеться змагання з волейболу. Особливі ці змагання. Ці змагання особливі тим, що на початку ці змагання громадські організації організовували самі для себе. Тобто вони збирались бажаючі, вирішили, що треба вшанувати пам'ять таким цікавим чином. І кожна громадська організація вибрала, за який вид спорту вона буде відповідати. Тобто це не зініційовані змагання, які не зініційовані ні зверху, ні з цієї ініціативи, а просто громадські організації зібралися і для себе самі організували такі змагання. Ці змагання – це досить хороша можливість показати себе, показати свою команду, гарно проявитися на турнірі, який приурочений командиру УПА Роману Шухевичу, познайомитись з молодіжними організаціями і, крім того, зайнятися спортом – ще одна хороша можливість. Сподівання на цей турнір особисто мною покладені немалі. Це чудова можливість для розвитку співпраці між громадськими організаціями місця. Це чудова можливість пропаганди спорту серед молоді. Взагалі такі турніри треба проводити, на мою думку, частіше. Це для мене ці змагання єдність з духом нашої нації і підтримка дітей, як і для нас фонд. Це популяризація не тільки, це популяризація нашого фонду і для того, щоб єдність була. 5 березня загинув Роман Шухевич героїчною смертю, тому ці змагання є дуже важливими для нас, для справжнього українця і для молоді. І приємно, що молодіжні організації беруть участь в таких змаганнях, проводять так час і, скажімо так, цю дату 5 березня роблять такою важливою для України і для українців. Півфінали та фінали змагань відбудуться 8 березня з 10 до 16 години у міських школах Тернополя.